Тисячі дніпрян прийшли на концерт Монатіка, аби почути відомі хіти співака. Шоу стартувало з хіта «Лови ритм», який є саундтреком нового альбому. Зі сцени лунали не тільки нові пісні, але й відомі на весь світ композиції. Дніпряни зустріли Монатіка гучними оплесками, співак же в свою чергу привітався з ними на своїй мові – мові музики. Більше десятка тисяч слухачів зібралося на стадіоні «Метеор». Всі вони з нетерпінням чекали на виступ співака та врешті запалювали разом з ним. Глядачі поділилися з нами своїми відчуттями та емоціями стосовно творчості зірки. «Монатік – це дуже круто, це емоції, це кайф. Він така людина, як ми, він доброзичливий, він дуже крутий і він простий. Душа. Его по-другому не назовешь. Единственный артист, по крайней мере, в украинском шоу-бизнесе, который не потерял себя в славе, который уважительно относится даже к детям. Душа. Люблю жить в кайф, я люблю жить одним днем, и я люблю цього співака Монатік. Молодежний исполнитель, емоціональний, открытий, яркий, з класними песнями, з класною музикою. Найлюбленіша пісня. Последняя «Love It Rhythm» зайшла просто супер. Що я хочу побачити дуже велике шоу, хочу зловити ритм та просто круто відпочити. Присутні не тільки підспівували Дмитру, але й не могли встояти на місці. Чоловік вдохновляє мене, він реально, як будто я желаю йому больших побед, больших удач. Я вірю, що у нього все вийде, і він буде зажигати не тільки НСК Олімпійський, а він буде зажигати весь мир. «Love It Rhythm» весь мир. На шоу Монатік презентував пісні зі свого нового вже третього альбому. Та незважаючи на їх новизну, глядачі підтримали і співали в унісон із виконавцем. Наразі гучний концерт у Дніпрі минув, але на нове шоу Монатіка ще чекають у різних містах України. Тетяна Ісак, Дар'я Ланевич, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».